Винищувачі F-18, гелікоптери «Апачі» та «Блек Хоук», а ще транспортні літаки. Список з необхідною зброєю українські представники передали американським партнерам під час закритого засідання на конференції щодо зброї, яка триває в Вашингтоні. Про це повідомляє агенція Reuters. Серед іншого, Київ попросив у американських колег кілька типів безпілотників та систему ППО «ТЕД». Крім цього, у списку зброї, яку Вашингтон раніше вже передавав, йдеться про танки «Абрамс», ракети «Атакамс» та артилерійські установки 155-го калібру. Водночас, нагадаю, напередодні Сенат США провалив процедурне голосування щодо розгляду пакету допомоги на 106 мільярдів доларів, із яких 61 мільярд передбачався для України. Законопроєкт, по суті, заблокували республіканці, які вимагають разом із допомогою Україні виділити ще й гроші на посилення кордону з Мексикою. Про перспективи ухвалення законопроєкту про міжнародну допомогу США, зокрема, й для України, ми поговоримо з Олександрою Устіновою, головою Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань моніторингу, отримання та використання озброєння, наданого Україні міжнародними партнерами під час воєнного стану. Пані Олександро, я вас вітаю. Доброго вечора. А от Сенат США не виніс на розгляд питання про допомогу Україні. Американський президент Байден вже назвав це політичним шантажем. А ви напередодні писали, що провал очікуваний. Який наступний ваш прогноз? Що буде далі? Наскільки є великим ризик, що закон так і не ухвалять до 15 грудня, коли Конгрес піде на канікули? Насправді ризик досить великий, тому що нам потрібно пройти не лише Сенат, а й Хаус, Нижню палату. Тобто прийняття одного законопроекту в двох палатах за один тиждень – це досить таки серйозний челендж. Але я хочу сказати інше, що добре в цьому законопроекті. Я його вчора, коли сіла і вичитала, я зрозуміла, що нам повезло, тому що зараз дебати йдуть не навколо того, чи потрібно зменшувати фінансування Україні чи ні. Тому що досить довго йшли дебати навколо того, чи потрібно, наприклад, давати гроші безпосередньо до бюджету українського, що зараз відбувається. 1,1 мільярд доларів щомісяці отримує прямих бюджетних вливань Україна. І дуже багато питань задавалося, чому ми маємо платити, скажімо, там українські пенсії, зарплати вчителям, медикам і т.д. Давайте їм давати лише зброю. І коли я побачила фінальний текст, який зараз був опублікований на сайті Сенату вчора ввечері, я зрозуміла, що все ж таки це питання знято, що ці гроші передбачаються, і дебатів щодо них зараз не йде. Тому головне, що нам зараз потрібно, щоб цей законопроект був прийнятий. І друге, що дуже добре передбачає цей законопроект, він збільшує все ж таки видатки на Україні, ніж ті, які просив Білий Дім. Тому що, наприклад, по ключовій програмі, по якій Україна отримує зброю, це USAID, Ukrainian Security Assistance Initiative, було на початку закладено 12 мільярдів доларів, зараз я бачу, що це 13,5. Дуже розумно поступили наші друзі в Конгресі, в Сенаті, тому що ми знаємо, що на початку говорили, що 61 мільярд буде виділено для України. Зараз, якщо ви подивитесь, ця сума зменшена вдвоє. Але ця сума, якраз те, що вона зменшена вдвоє, це добре, тому що вона не буде таким, скажімо, червоним лакмусовим папірцем для наших супротивників кричати, чому ми такі величезні кошти на Україну виділяємо. З іншої сторони, ми знаємо, що ті гроші, які раніше виділялися на Україну, не всі йшли на Україну. Вони йшли дуже багато з них на поповнення своїх власних стоків, наприклад. Тому що нам давали зброю, собі закуповували і поповнювали свої запаси. Так от зараз поповнення всіх таких стоків винесено в окремі бюджетні рядки, і відповідна загальна сума зменшена. Але ті гроші, які безпосередньо підуть на Україну, вони збільшились. Це така хитрість, яку наші друзі в Сенаті таки протягли, за що я їм дуже вдячна. І зараз ключове все ж таки добитися, щоб до 15-го числа, поки всі підуть на канікули, цей законопроект був проголосований. У мене є надія, що це буде зроблено, тому що вчора відбулася дуже результативна і гарна, і тепла зустріч української делегації на чолі з Єрмаком Стефанчуком і Умєровим, з новим спікером Джонсоном, який запевнив у підтримці України. Це дуже добрий крок, тому що я хочу нагадати, що попередній спікер Маккарті жодного разу не зустрічався офіційно з українською делегацією. Я мала з ним зустріч разом з Давідом Арахамією ще до його обрання спікером парламенту, але, на жаль, після того, як він був обраний і був фактично затиснутий своєю ж партією в кліщата, коли будь-яка зустріч з українською делегацією могла коштувати, вартувати його крісла спікера, він цього не робив. А Джонсон, як ми бачимо, пішов на цей крок, і це дуже добрий знак для нас. От ви кажете, що там суми для нашого бюджету навіть збільшилися. А чи може це змінитися після якихось консультацій, наприклад? І друге питання, якщо до нового року все ж таки не ухвалять цей законопроєкт, наскільки це критично для України і для нашого бюджету?
Ну, по-перше, я бачу, що зараз не йдуть дебати щодо того, чи потрібно зменшувати ці кошти. Ключові дебати зараз ідуть, чи потрібно будувати стіну на кордоні з Мексикою. І саме навколо цього зараз всі політичні ігри відбуваються. Тому що, з однієї сторони, демократи намагаються викинути це з законопроекту і шантажують республіканців, що вони не хочуть допомагати Україні. Натомість республіканці кажуть, ми готові допомагати Україні, але ми хочемо, щоб там в пакеті була стіна. І для нас це принципове питання. Тому ми бачимо зараз ігри, в принципі, зі сторони обох політичних партій. Чи буде це критично, якщо ця допомога не буде ухвалена до 15-го числа? Так, це дуже боляче по нам вдарить, я буду говорити чесно. Тому що, по-перше, наш бюджет не дійдуть ті гроші, які ми очікуємо. І це дуже негативно вплине на наші загальні показники, які будуть переглядатися якраз Міжнародним валютним фондом в грудні місяці. Єдине, що нас може врятувати, якщо європейці, знаючи, що американці такі закомітилися, будуть давати нам цю допомогу, дадуть нам більшу частину допомоги на початку року і дадуть нам 18 мільярдів, а не 10, як вони зараз запланували. Друге, щодо зброї. Ситуація так буде критична, але ми бачимо, що ми вже почали готуватися, вже зараз будуються фортифікаційні укріплення по всій лінії фронту, щоб ми могли, грубо кажучи, окопатися і вести ту війну, яку ми зможемо вести, поки нам не дійдуть партії зброї. Зрозуміло. А ви очолюєте тимчасову комісію з питань моніторингу отримання і використання озброєння. Чи ви контактуєте з американськими партнерами? Як це відбувається? Чи ви звітуєте? Звичайно, ми постійно працюємо з усіма нашими партнерами, не лише з американськими. На завтра буде засідання комісії. У нас наразі вже підтвердило свою участь 18 військових аташе країн-партнерів, які надають нам зброю. Ми постійно моніторимо, як відбувається використання зброї, як відбувається звітування. Тому що наші військові звітують за кожен втрачений, скажімо там, безпілотник, який нам надають американські партнери. Певні види озброєння, які нам надають американці, вони вимагають звіту, якщо це було втрачено на полі бою, навіть до серійних номерів. І ми це їм звичайно передаємо, тому що якщо, наприклад, там був втрачений якийсь джавелін чи стінгер, і ми не впевнені, що він був точно знищений. Ми завжди передаємо всі серійні номера американським партнерам, щоб, не дай Боже, якщо він десь там спливав в Іраку, нас потім не звинуватили в контрабанді. Крім того, ми зараз хочемо налагодити систему регулярного інформування всіх наших міжнародних партнерів, які надають нам технічну допомогу, ну, військову допомогу щодо втраченої зброї. І крім того, треба сказати, що ми запустили дуже класну натівську програму обліку зброї, яка називається LockPass, до якої мають доступ і американці, і британці, які можуть зайти завжди подивитися, де, скільки, якої зброї їхньої знаходиться. Тобто вони не бачать геолокації складу, але вони точно знають, в якій бригаді скільки знаходиться, скажімо, умовних там джавелінів, хаймарсів чи леопардів. І ще один прогноз, ще хвилинка часу лишається. Щодо допомоги від Євросоюзу, там тривають дискусії щодо виділення нам 50 мільярдів євро. Які ваші прогнози, вдасться до кінця року знайти компроміс? Ну, насправді про 50 мільярдів євро рішення вже було ухвалено. З них, щоправда, 8, ми маємо це розуміти, йдуть на страхування самих же європейських компаній, які можуть постраждати від війни в Україні. Тобто це так звана військова страховка або war insurance, як називають. Тих інших 42, які закладені зараз, вони розраховані на 4 роки. Першочергове, що зараз просить Україна, тобто питання того, чи вони будуть надані чи ні, не стоїть. Питання того, що Україна зараз просить більшу частину дати перший рік, ніж в останні роки. Тому що якщо в нас, не дай Боже, ми не встигнемо американський конгрес не встигне проголосувати допомогу Україні, нам потрібно буде чимось цю дірку перекрити. І мені дуже хочеться вірити, що все ж таки європейці підуть нам на ці поступки, бачачи, що все ж таки американці комітяться в тому, що вони будуть надавати нам цю допомогу. Будемо вірити, що саме так і буде, і навіть Угорщина не зможе з цим нічого зробити. Я вам дуже дякую за розмову. Це була Олександра Устінова, голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань моніторингу отримання та використання озброєння, наданого Україні міжнародними партнерами під час воєнного стану.